Починаємо випуск із теми, яку активно обговорює увесь світ – коронавірус. Отже, маю інформацію. Дві лікарні нашого регіону готові приймати хворих і надавати їм медичну допомогу. Про це повідомив Олександр Бондаренко, голова Дніпропетровської облдержадміністрації. Валерій Сердюк, директор обласного департаменту охорони здоров'я, зазначив, що станом на 27 лютого жодного зареєстрованого випадку коронавірусу в Дніпропетровській області немає. А 21-ша лікарня Дніпра та 1-ша інфекційна лікарня Кривого Рогу готові приймати потенційних пацієнтів. Ми готові на сьогоднішній день розмістити 300 чоловік. В общем-то, наші всі інфекційні відділення способні розмістити порядка 628 чоловік. Це трансформуватися в такі, ну, согласно вот таких противоепідемічних інфекційних мероприятий срочних. Ми перевірили первый запас, тот, который необходим, это защитных средств. У нас есть этот запас во всех боксированных учреждениях и во всех, так сказать, отделениях. Міський голова Дніпра просить не сіяти паніку і разом із тим у своєму відеоблозі переконує дніпрян, що 21-ша лікарня не готова приймати пацієнтів. Якщо коронавірус з'явиться у Дніпрі, то лікувати хворих буде нічим, зазначив він. 21-я городская инфекционная больница, которую определили основной в случае вспышки заболевания, не имеет ни медикаментов, ни защитных костюмов, ни денег на их приобретение. Предусмотренный на экстренный случай запас лекарств хватит максимум для 10 человек. Это то, что город купил за свой счет. При этом областной департамент здравоохранения, определивший нашу больницу в качестве опорной еще 1 февраля, почти месяц молчит и не решил вопрос с финансированием. Они просто не отвечают на наши письма. У прес-службі міської ради 9 каналу відмовили в коментарі від представників 21-ї лікарні із проханням знову ж таки не сіяти паніку. Мовляв, офіційна позиція буде тільки у вівторок. Тим часом в області працюють 4 бригади швидкої допомоги. Вони готові транспортувати людей із підозрою на вірус. Таку інформацію 9 каналу підтвердив і Раді Шевченко, директор Дніпропетровського обласного центру екстреної медицини і медицини катастроф. Якщо буде необхідність у більшій кількості бригад, то абсолютно всі бригади екстреної медичної допомоги Дніпропетровської області забезпечені засобами захисту. У всіх є в достатній кількості костюмів і є достатня кількість дезінфекційних та миючих засобів для обробки, якщо буде ймовірність, необхідність така для обробки санітарного транспорту. І ще раз нагадаю, що в нашій області досі жодного випадку коронавірусу не зафіксували. Прошу довіряти тільки офіційній інформації та не вірити у фейки. За межами Китаю зафіксували 4430 випадків у 45 країнах світу. Станом на ранок 28 лютого 2020 року зареєстровано 83 389 випадків захворювання. З них 2858 закінчилися смертю. Понад 36,5 тисяч осіб одужали.